Джексон. Такий складний кидок невдало виконує. Картер розганяє атаку своєї команди. Дмитро Ходов. Невдало з середньої дистанції. Едуард Фетчук. З фолом. Перші очки вибачили у сьогодні матчі. Доки готують штрафного особлива трансляція. Нарешті з Луцька йде сигнал у мережу. І сигнал зі звуком. Були проблеми у минулому матчі проти київського «Динамо». Тому представлю вам ще одну, напевно, найбільш балакучу дієву особу цього матчу. Ваш покірний слуга, коментатор Дмитро Кузнєцов. Тим часом у нас Микола Полюляк на лінії штрафних. Перша спроба не вдала. До речі, дуже великі проблеми були у Волиньбаскета саме з реалізацією штрафних кидків у минулому матчі проти «Динамо». 4 з 18. Просто катастрофічний процент влучань. Здавалося б, з найлегшої точки для цього, можливо, одна з головних причин була саме низька реалізація своїх китків, такої поразки від «Динамо». Нагадаю, 40 на 68 з таким рахунком програла «Волиньбаскет». Тим часом у нас Станіслав Балашов. Залишається абсолютно самісінький під щитом «Волиньбаскета». Виводить свою команду вперед. Полюляк за дуги. Невдала спроба. Балашов віддає на Ходова, лідера за кількістю очок, набраних в середньому за гру. Відмінну передачу Ходу віддає на Дениса Парвадова. Рахунок стоїть 6-9. На користь Біпи. Знову виводять на позицію Полюляка. Чи зарахує цей кидок суддя? Не зараховує. Два штрафних буде виконувати 24-й номер. До речі, лідер саме за набраними очками в середньому за гру у складі «Волиньбаскета». 13-4. Такий показник у нього в цьому сезоні. Останню гру відверто невдало провів 24-й номер «Волиньбаскета». Тим не менш, сьогодні, як довідувався я перед матчем, сьогодні всі живі-здорові, всі у формі, готові показати, на що вони спроможні. Дві вдалих спроби від Полюляка. Відновлюють статус-кво лучани. Ну, сьогодні, принаймні, за першу половину першої чверті реалізація вже не так катастрофічно виглядає у волинян. Герасимчук. Є вільний Фетчук. Ні, на нього не віддає. Пробує сам вирішити епізод Джексон. Балашов як міг заважає йому це зробити. І, можливо, саме тому невдало виконував цей кидок свій 11-й номер, один з новобранців, нещодавно лише перейшов до команди з Луцька. Ну що ж, а зараз саме час згадати ось цей один з останніх моментів, коли забивали одесити.
що я вам скажу. По перших хвилинах рівна гра у нас. Абсолютно Волиньбаскет поки що не поступається. Напевно, більш такі не імениті, але більш збалансованій команді, яка займає вищу сходинку у турнірній таблиці. Отримують настанови від своїх тренерів гравці. Нагадаємо, що вже зустрічалися ці команди у нинішньому сезоні в Одесі. Це було і тоді. Якраз Біпа перемогла Волиньбаскет з рахунком 74-65. Доволі впевнена така перемога, незважаючи на те, що рахунок на табло був не настільки великий. Продовжують команди гру. Федчук. Поки що змін ніяких в складі не робить Дмитро Чайковський, наставник Волиньбаскета. Ось такий момент у нас. Два з фолом від Хакіма Джексона. Невдалу гру провів Джексон проти Динамо. Буквально з'їли і свій, і чужий щит тоді Чолаван та Догет. Центрові бігмени київської команди. Ну, сьогодні Джексон на висоті. 11-9 вже у нас рахунок. Для Одеси сьогодні перший домашній матч, перший гостьовий, вибачте, матч після такого довгого восьмиматчевого домашньої серії поєдинків, з яких вони перемогли у п'яти. У нас залишається до кінця першої чверті. Користуючись нагодою, хочу нагадати тих, завдяки кому відбувається ця трансляція і проводиться взагалі цей сезон Суперліги «Фаворит Спорт». Отже, генеральний спонсор Суперліги «Фаворит Спорт» сезону 2015-2016, вибачте, «Фаворит Спорт», державна лотерея «Тото». Два штрафних знову буде виконувати Хакім Джексон у нас. Продовжуємо про спонсорів. Титульний спонсор Суперліги «Фаворит Спорт» – агропромислова компанія «Авангард» і офіційний м'яч Суперліги «Фаворит Спорт», який щойно не залетів у кошик Біпи. Двічі навіть не залетів. Офіційний м'яч Суперліги «Фаворит Спорт» – Вілсон. Ось оголяється отак проблема з реалізацією штрафних. Ну, це не було сильною стороною Хакіма Джексона. Тим часом у нас Михайло Волочанов залишається неприкритий під щитом і зрівнює рахунок 11-11. Знову не влучає з-за дуги Віктор Герасимчук. Картер. Не пустив його під своє кільце Едуард Федчук. Але не пустив ціною якраз порушення правил. Швагринський і Рудаков у нас з'являються на майданчику. Олег Рудаков ще один гравець, який нещодавно приєднався до Волиньбаскета. Костюченко з-за дуги. 11-14. Вибачте. Так, це був Олексій Костюченко. Віктор Герасимчук. Віддає на Швагринського. Швагринський любить деколи полити з-за дуги, але зараз це йому заважав робити Балашов і заважав вдало. Адже не реалізував свою спробу 12-й номер форвард Волиньбаскета. Дім,
Ну, вже у нас пробиваються штрафні. Картер, один з лідерів команди Біпа Одеса, першу спробу влучає. А от друга невдала, хоча на підборі у нас вдало грає Михайло Волчанов. Але оцей вдалий підбір реалізувати не вдалося. Виводять Рудакова на триочковий, невдало. Добре розіграли зараз лучани суперників. Євген Коров'яков у нас збирається вийти на майданчик. Тим часом Костюченко на Балашова. Картер з-за дуги. Ну, дуже складний кидок виконував. Але ця спроба не вдала. Доволі непоганий якраз процент триочкових в сезоні у Біпи. 30%, навіть більше, 32%. Ну, сьогодні не так вдало їх виконують одесити. Тим часом Дмитро Швагринський заробляє для себе два штрафних китки. От якраз Швагринський раз за разом не влучав штрафні у минулому матчі. Ну і зараз якраз ця якась епідемія невлучань з такого своєрідного баскетбольного пенальті продовжується. А друга спроба вдала. Скорочують відставання у рахунку господарі майданчика. 12-15. Ніби вдало захищався Коров'яков проти Волчанова, але все-таки знайшов момент для середнього китка 37-й номер Одеси і реалізував свою спробу. Печук, свій улюблений, дальній виконує з 45 градусів, невлучно. У нас пішла остання хвилина першої чверті. Начисто програють підбір під своїм щитом волоняни. Реалізовує це Євген Каченко. І вже 7 очок відриву у нас між командами. Найбільший розрив у сьогоднішньому матчі поки що. Рудаков. Немає варіантів у Рудакова. Неточна передача на Швагринського. Тим не менш порушував у цьому моменті правила Михайло Волчанов. Швагринський знову на лінії штрафних. За 30 секунд до завершення першої чверті. І знову лише другу спробу реалізовує Дмитро Швагринський. Картер сам іде під щит, віддає передачу Костюченко з-за дуги. Ні, не влучає. Адарчук. Кого ж виведуть на вирішальний кидок у цій чверті? Микола Полюляк, невдало. 13-19. З таким рахунком йдуть на невеличку перерву команди між першою та другою чвертю. А поки ми згадуємо, поки глядачі можуть побачити найкращі моменти кінця першої чверті,
Давайте згадаємо, як минулі свої матчі грали команди. Волиньбаскет здобував перед поразкою від Динамо у минулому матчі, здобув свої перші дві перемоги у сезоні. Переграв Миколаїв на виїзді і потім переграв вдома київський Інфіз. Біпа з останніх 10 матчів виграла 7, з останніх 7 виграла 5. Останній матч якраз проти Миколаєва вдало провели одесити 79-67. Таким рахунком святкували перемогу підопічні Вадима Подзерея. Тим часом нагадаємо ми головних спонсорів Суперліги Фаворит Спорт. Отже, генеральний спонсор Суперліги Фаворит Спорт сезону 2015-16. Державна лотерея Тото Фаворит Спорт. Офіційний м'яч чемпіонату України Вілсон та титульний спонсор Суперліги Фаворит Спорт та агропромислова компанія Авангард. Побачимо, які висновки зроблять тренери після першої чверті. В принципі, в Одеси все йде по плану. Нехай реалізація задуги поки що не така, напевно, як хочеться гравцям та тренеру Біпи. Але раз за разом знаходять своїх гравців на середній дистанції та під щитом Волиньбаскета. Одесити. У Волиньбаскета все починалось не так погано, але все-таки до кінця чверті десь намітились проблеми з реалізацією. Якраз не проходять комбінації атакуючі. В принципі, читається все майже гравцями команди суперника. Розпочалась у нас друга чверть. Без Станіслава Балашова на майданчик виходять одесити. Ну і Євген Ткаченко, як ніби сам, майже без боротьби, виграв цей м'яч, який додав, можна сказати, у кошик Волиньбаскета. 13-21. Ну і знову ледь не перехопили м'яч одесити. Рветься під кільця Рудаков, не бачить партнера. Пробіжку фіксує суддя. Заміна з командою. Віктор Герасимчук повертається у нас на майданчик. Ну, казав перед матчем тренер Волиньбаскета Дмитро Чайковський, що важко буде проти одеситів, що завжди в активний захист грає Біпа. І доведеться спробувати нав'язати свою гру, але поки що це не виходить у волинян. Черговий вдалий середній кидок у Одеси. Полюляк в оточенні трьох суперників залишає м'яч Тимощуку, ну а той виводить на кидок Джексона. А проти Хакіма сьогодні фолять дуже часто одесити. Ну це, до речі, доволі таки відверті тактичні ходи, адже фолили сьогодні одесити лише проти Хакіма Джексона та Дмитра Швагринського, у яких якраз реалізація штрафних китків не надто на високому рівні, що зараз підтверджує 11-й номер Волиньбаскета. І друга спроба невдала. Євген Пастушенко на підборі. І знову такою повільною хвилею накочується атака одеситів. Нікіта Найко такий складний кидок виконував. Не забив, але заробив два штрафних китки. Хакім Джексон, номер 11.
з другої спроби влучає Найко. Виходить на майданчик у нас капітан Волиньбаскета Едуард Фатчук. Міняє Миколу Полюляка. Герасимчук. Треба розіграти з Джексоном. Слемдан. Ніхто не заважав Хакіму Джексону так ефектно завершити атаку своєї команди. 15-24 у нас на табло. Починають використовувати зміни у захисті волоняни. Коров'яков. Тепер вже їхня атака. Джексон виводить Федчука на дальній. Але він не виконує цей кидок, а віддає на Івана Тимощука, який з-за дуги вдало виконує свою спробу. І саме це змушує Вадима Подзерею брати тайм-аут. 5-0 у нас ривок в останні хвилини від Волиньбаскета. Можна сказати так, на куражі почали грати лучани. І вже відрив не такий катастрофічний. За 7.25 до завершення другої чверті. Ну от якраз доводиться нагадувати Микола Полюляк та Віктор Герасимчук, які дуже сильно напередодні відіграли під час першої перемоги Волиньбаскета проти Миколаєва. І дуже непогано діяли під час матчу з Емфізом. От якраз останні два матчі не такий хороший баскетбол показують, напевно, як хотілося б Дмитру Чайковському. Ніби з точки зору характеру та бійцівських якостей претензій до команди не може бути, але не завжди цього вистачає. Відбули тайм-аут команди. І полять зараз одесити. Закінчили непотрібним фолом свою атаку. Коров'яков, любить і він декілька разів за матч спробувати забити здалеку, але цього разу це йому не вдалося. Якраз Євген Коров'яков один з тих, хто найкращим, напевно, був у складі лучан, якщо таких гравців можна виділити з матчу проти Динамо. Лише 40 очок. Напевне, менше цього сезону ніхто не набирав за матч. М'яч, напевно, повинен бути у Волиньбаскета. Іде з майданчика Хакім Джексон, виходить Дмитро Швагринський. Ну, зараз якраз останню хвилину після тайм-ауту багато гублять команди. Є блок від Віктора Герасимчука. Денис Парвадов йшов під кільце. Картер знаходить передачу від Ткаченка. Ткаченко дуже складний кидок з відхиленням виконував. І заробляє. Дмитро Швагринський, номер 12,
два штрафних китки. Швагринський у цьому епізоді порушував правила. Команди Луцька, 4 команди, 2 рази. Ткаченко досвідчений. 32-річний форвард Біпи. Дуже рідко не реалізовує штрафні, але якраз перша і друга спроба були невдалими. А у нас Коров'яков забиває з-під кільця, виводять його партнери на цей влучний кидок. І до 4 очок скорочують відставання у нас господарі майданчика. Картер. Щільно захищаються волоняни, но довелося Парвадову виконувати такий складнющий кидок з-за дуги, який виявився невдалим. Фолить Картер на Вікторові Гарасимчуку. Виходить у нас на майданчик наймолодший з учасників цієї гри Михайло Ягодін. Команда Одеси, 3 команди Фола. Заміна в команді Луцька. Грав він минулого сезону за юнацьку команду Южненського Хіміка. Одна з таких молодих надій не тільки одеського, а можливо і українського баскетболу. Якраз минулі матчі все більше і більше часу ігрового дає йому Вадим Пудзирей. А ось тут якраз невдала атака Волиньбаскета, доки я розповідав про 8-го номера Біпи, Балашов. Є у нас триочковий від Ткаченка. Якраз одного з найдосвідченіших гравців цього матчу. І знову відрив у нас сягає з 7 очок. Хачук залишає його Швагринський можливість виконати триочкове, але все-таки невдала спроба від Едуарда. Не йде у нього сьогодні. Доволі часто сьогодні обидві команди шукають свого щастя дальніми китками, але не зовсім хороший відсоток реалізації демонструють як одесити, так і лучани. Найко знаходить самотнього Мамотенка біля щита волинян. Знову Мамотенко віддає на Ягодіна. Ну і знову дуже рідко сьогодні збирають підбір волиняни. Тим не менш мали вони можливість у швидкий відрив піти. А саме Іван Тимощук мав цю можливість, але не вдалося це йому зробити. Нікіта Найко, 21 номер. Знаходить Ткаченка, а ось тепер Євген не влучає з-за дуги. Ягодін заробляє своє перше персональне зауваження. Сволив він на Дмитрові Швагринському. Ну, ось це якраз підтверджується те, що я казав. Такі ласі
мішені для фолів суперника Волинбаскета. Знову дві невдалих спроби від Швагринського. Ви знаєте, розмовляв я з Дмитром після матчу проти «Динамо». Запитував його, чи не наврочили була тебе з таким нефартом. Але відповів він просто, це баскетбол і таке буває. Ну, луцькі вболівальники, яких, до речі, сьогодні немало зібралося на трибунах обласної дитячо-юнацької спортшколи, сподіваються, що сьогодні з відсотком вилучання, як мінімум, зі штрафних у Дмитра буде краще. Картер абсолютно сам проходить. Тим не менш, Волчанов не реалізовує його передачу. Абсолютний лідер за кількістю результативних передач у Біпи Крістофер Джон Картер. Дуже багато браку в останні хвилини у обох команд. Хороша спроба була зверху забити у Ягодіна. Порушує правило у нас Волинь-баскет. І тайм-аут бере Дмитро Чайковський. Дуже довго у нас рахунок стоїть на одній позначці. 20-27. Доки глядачі на трибунах і ви, шановні глядачі, насолоджуєтеся танцями у виконанні групи підтримки луцької команди, я нагадаю вам спонсорів Суперліги Фаворит Спорт. Отже, титульний спонсор Суперліги Фаворит Спорт — агропромислова компанія «Авангард», «Вілсон», офіційний м'яч чемпіонату України Суперліги Фаворит Спорт, і генеральний спонсор — державна лотерея «Тото Фаворит Спорт». Ніби нащупали, здавалось би, у середині другої чверті свою гру волинські баскетболісти, але останні хвилини дуже багато у них браку і непогано вдається грати у захисті, читати комбінації суперника. Одеситам Ягодін на лінії штрафних. І у нього перша невдала спроба. Ну а з другого разу талановитий 17-річний Михайло Ягодін влучає. 20-28. Тимощук. Там закривають Дениса Кушовця, Полюляку доводиться кидати з-за дуги, і це вдало він робить. І справедливо зриває з трибун їх аплодисменти. Дві хвилини у нас залишається, вже неповних, до кінця другої чверті і до кінця взагалі першої половини поєдинку. Тимощук проходить сам під кільце, два з фолом забиває. От це вже та гра, яку звикли вболівальники бачити у позаминулому матчі, точніше у кінці позаминулого матчу Волиньбаскета проти Інфіза. Вдалося зі штрафних, два очки залишається відквитати Волиньбаскету для того, щоб зрівняти рахунок у сьогоднішньому матчі.
Ну, а тут пустили. Мамотенка під свій щит, чим він вдало скористався. Пік-н-рол від Волиня, но Полюляк. Ну, нарешті. Ну, нарешті його прохід до кільця завершиться вдало. Саме цього від нього чекають тренери і вболівальники на трибунах. Фетчук, Полюляк. Так, 30-30 стає рахунок у нас. Ударний відрізок, що називається, у нас проводять луцькі баскетболісти. Зараз намагається захищати дугу волиняни, а от якраз передачі на середню дистанцію змушують їх фолити. В даному випадку проти Михайла Волчанова. Невдала перша спроба його з лінії штрафних. 33 секунди у нас до завершення першої половини гри. А з другої спроби м'яч все-таки так не особливо бажаючи цього, але все-таки так повільно залітає у кошик Волиньбаскета. Мінімальна перевага Біпа зараз у нас. Полюляк з-за дуги невдало. І є ще час для того, щоб якраз організувати останню атаку, можливо, у першій половині гри для Одеси. Важливо зараз відзахищатися проти Картера, але невдало це роблять лучани. Ну і що це за непорозуміння між гравцями? Дмитро Ходов на останній секунді робить перехоплення. Збільшує перевагу своєї команди до 5 очок. 35-30 з таким рахунком на свою користь Біпа йде на перерву. Залишайтеся з нами, далеко не відходьте. Нас чекає цікаве продовження цієї зустрічі. Я себе не слышу. Потому что игра живая, и эти перерывы как раз можно воспользовать для истории. Нет, ну я буду посматривать. Хорошо. Может, какой-то именно момент. Да,
Давайте тепер, щоб ми позбитися.
Це нам був добрений? То що?
Отже, дорогі друзі, шановні телеглядачі, ми з вами повертаємося на майданчик Луцької обласної дитячо-юнацької спортивної школи, де у рамках Суперліги «Фаворит спорт» сезону 2015-16 зустрічаються у нас місцевий «Волиньбаскет» та команда «Біпа» з Одеси. Починають з своєї атаки лучани. Хакім Джексон як лев відборовся за цей м'яч, з першої спроби не влучив, але все-таки додав м'яч у кошик «Біпи». Агресивно на початку третьої чверті захищаються лучани. 32-35 у нас рахунок. Ледь асист не записав результативний на свій рахунок Картер, але все-таки м'яч залишиться у гравців «Біпи», точніше Михайло Волчанов виконуватиме штрафні китки. Перша спроба невлучна у «Біпи». Не дуже хороший відсоток влучань зі штрафних демонструють сьогодні команди. Лише другу спробу реалізував Волчанов. 32-36. 8-16, 50% влучань зі штрафних у «Волиньбаскета» сьогодні. Ось якраз у нас Віктор Герасимчук проходить під кільце, забиває. І лише 4 з 10 у першій чверті у «Біпи». Картер середній, невлучний, але все-таки заробляють фол баскетболісти «Біпи». Знову на лінії штрафних у нас Волчанов. На цей раз він першу свою спробу реалізовує. І другу також закидує у щит, у кошик, вибачте, «Волиньбаскета». Ось такий, така відповідь шикарна від «Волиньбаскета». 36-38. Відновлюють статус-кво і перевагу «Біпи» у 2 очки лише волиняни. Не пустив Герасимчук ціною порушення правил Парвадова під щит. Тим часом у нас сьогодні завершилося ще два поєдинки Суперліги «Фаворит спорт». Київські «Динамівці» доволі так несподівано переграли на виїзді «Кривбас» 70-80. Ну, хоча для кого несподівано, для кого ні. Нагадаю, «Динамо» – це єдина команда, яка обігрувала цього сезону «Хімік», причому також на виїзді вона це зробила. І «Запоріжжя» переграло «Інфіз» з рахунком 84-71. Джексон переграє під чужим кільцем Балашова. І рахунок у нас знову рівний. 38-38. Отож, успіх «Запоріжжя» у матчі з «Інфізом» означає, що у разі перемоги у цьому матчі «Волиньбаскет» може нарешті покинути низ турнірної таблиці, піднятися на 8-му сходинку і якраз обійти київський «Інфіз» у турнірному становищі, положенні Суперліги «Фаворит спорт». Ну, знову сам під кільцем Євген Ткаченко, його якраз знаходять передачею партнери, 38-40.
до речі, якщо трішки пройтись по статистиці, от якраз після цього хорошого середнього від Рудакова, 40-40 стає рахунок, якраз в порівнянні з матчем проти Динамо, Волиньбаскет налаштував середній кидок. 67% реалізації у першій половині гри. За цим показником суперники дещо слабші. Пробіжка зараз у Нікіти Найка. За цим показником суперники дещо слабші. 38% влучання середньої дистанції у Біпи. Дещо переграли якраз нас гості за влучаннями з-за дуги. 3 з 8 зайшло у першій половині гри у гостей і 2 з 14 лише у Волиньбаскета. Дуже багато пробували поливати з-за дуги на баскетболісти Зелуцька. Ну якраз знову Ткаченко виборює для себе позицію і нічого не можуть протиставити йому гравці Волиньбаскета. Рудаков. Достойна відповідь Євгену Ткаченку. 42-42. Забігали команди у третій чверті. Агресивніше стали атакувати. Непотрібний фол від Одеси. Тимощук спробував пройти, залишив м'яч Федчуку. Є момент для Джексона. Джексон сьогодні на висоті якраз за влучаннями з середньої дистанції, з-під кільця. У Джексона вже 12 очок у сьогоднішньому матчі. І 5-7 реалізація двоочкових. Швагринський готовий приєднатися до своєї команди. Якраз Джексону дає відпочити Дмитро Чайковський. А тим часом вперше за довгий час вийшов вперед у нас Волиньбаскет. Для прикладу, ось після цього триочкового невдалого від Ткаченка. Ну невже все ж таки закинуть буквально його? Одесити, бачите, настільки напружена та шалена гра, що от навіть коментатори деколи, що називається, не влучають в ноти. Ну, якраз проти Картера зафіксували фол. Картер сьогодні реалізовує свої спроби. Дуже вдало діє. Однак поки що його команда не виграє. 44-44. Довгий час попереду знаходилась Біпа у першій чверті, у другій. Але зараз ситуація на майданчику рівна. Ну от якраз дещо не порозумілись між собою Полюляк та Швагринський. Як наслідок втрата. Картер! Відзахищались волоняни, не дав йому Тимощук спокійно продихнути та пробігти до свого щита. Не квапиться кидати з-за дуги Тимощук і знову Швагринський не приймає передачу. Залишає м'яч в грі Федчук, але залишає для суперника.
Ходов. Середній вдалий. Дмитро Ходов сьогодні не такий активний, як здавалось напередодні матчу. Найрезультативніший гравець своєї команди протягом чемпіонату. За першу половину гри набрав всього 2 очки. Ну, щоправда, треба сказати, що сьогодні не дуже багато часу проводить Дмитро на майданчику. Тим часом відповідь від Волиньбаскета, а саме від Михайла Полюряка. По-іншому сьогодні заграв Волиньбаскет. Дуже багато використовує саме ось таких індивідуальних проходів Волиньбаскет. Дуже багато м'ячів забиває сьогодні з фарби. Ну, я вже казав, що 67% було після першої чверті, ну і практично всі свої спроби реалізовані у Волиньбаскета з-під кільця у третій чверті. 46-46 за 3-41 до завершення третьої чверті. Я вам нагадаю спонсорів Суперліги Фаворит Спорт. Отже, м'яч, який зараз будуть ділити чи не ділити між собою баскетболісти на майданчику. Вілсон, офіційний м'яч Суперліги Фаворит Спорт, титульний спонсор Суперліги Фаворит Спорт, агропромислова компанія Авангард та державна лотерея Тото Фаворит Спорт, це генеральний спонсор Суперліги Фаворит Спорт 2015-2016. Ну от сьогодні дуже якісні зміни від Дмитра Чайковського та його підопічних, чіпляються вони за кожен м'яч, дуже часто демонструють агресію у захисті. Ось зараз загубили на дозі Ходова, і от якраз першу свою дальню спробу реалізовує сьогодні шостий номер Біпи. І знову виводить свою команду вперед. 46-49 у нас рахунок. Шукають варіанти для розвитку атаки волоняни. Печук. Three points, казали б мої заокеанські колеги. А я скажу просто 3 очки. І 49-49 на табло. Мамотенко. Ні, це Волчанов, вибачте, проривався до кільця. Мамотенко у нас поки що сидить на лаві. Виходить якраз у нас Олексій Костюченко на майданчику у складі гостей. Біпа за рахунок більшої кількості зіграних матчів свою третю сходинку після сьогоднішнього матчу, як би він не закінчився, не втратить. А от Волиньбаскет може піднятись по турнірній таблиці. Перехоплення від гравців Біпи. Не дійшла передача до Хакіма Джексона. Волчанов заробляє 2 очки для своєї команди. Першою Біпа стала у гонці команд на шляху до півсотні набраних очок. Рудаков з-за дуги, ні. От якраз таке відчуття було, що все-таки не залетить цей м'яч у кошик Біпи. Хоча не дуже то й заважали Рудакову 34-му номеру Волиньбаскета. Закинути його. Хакім Джексон не зумів зберегти м'яч для своєї команди. Євген Коров'яков з'являється замість Олега Рудакова. До речі, Олег Рудаков, якщо хтось дивився матчі його проти Інфіза Миколаєва, поміняв номер на футболці. Тепер він 34-й номер. Коли прийшов до команди, у нього був 44-й номер. Ну, в зв'язку з тим, що Михайло Нейжмак покинув Волиньбаскет, взяв його номер собі якраз Олег Рудаков.
Тим часом у нас втрата у Біпи. Є можливість свою атаку провести Волиньбаскета. Трохи більше хвилини залишається у нас для завершення третьої чверті. Коров'яков. Дуже добре, що все не завершилось перехоплення від Картера. Пачук сам все-таки вирішив кинути, але не вдалося у нього. Ну, на підбиранні грає Коров'яков, грає вдало. Залишає м'яч Тимощуку. Тимощуку буде йти під кільце сам, але все-таки втрачає. Втрачає можливість для успішного завершення цього проходу. Магічні цифри 44,4. Вже почався відлік останніх секунд, останніх атак команду цій чверті. Ходов, ну, на цей раз не вдало. Не вдало, а ось у нас якраз Михайло Волчанов порушує правила під чужим щитом проти Хакіма Джексона. Ну, якраз небагато вхолять одесити у другій половині гри. Лише друге їх командне зауваження від суддів. Коров'яков показав, що буде кидати, а сам пройшов під щит, і успішно він це робить. 51-51. 10 секунд залишається до кінця третьої чверті. Картер знаходить на куті майданчика Найка, але той отримує блок. Коров'яков ледь не забив, але все-таки ледь нарахується. 51-51. Ось та, на такій рівній ноті завершують третю чверть у нас команди. Дуже емоційний та цікавий матч ми з вами спостерігаємо. Молодці команди. Тим часом я нагадаю, завдяки кому відбувається цей сезон Суперліги Фаворит Спорт, титульний спонсор чемпіонату України у Суперлізі Фаворит Спорт, агропромислова компанія «Авангард», «Вілсон», офіційний м'яч Суперліги Фаворит Спорт та державна лотерея «Тото». Фаворит Спорт – генеральний спонсор чемпіонату України з баскетболу сезону 2015-2016. Звичайно, приємно спостерігати, як виконують танцювальні елементи дівчата з групи підтримки Волиньбаскета. Але разом з цим приємно сьогодні дивитися і на гру команди, особливо в порівнянні з минулим матчем Волиньбаскета проти Київського Динамо. Ну, Київське Динамо сьогодні довело, що не просто так вони виграли тоді у Луцьку. Сьогодні вони виграли ще і на виїзді у Кривбас, який займає другу сходинку наразі у турнірній таблиці. Волиньбаскет наступні свої матчі грає також вдома. Одразу три гри протягом 8 днів. 19 грудня Волиньбаскет зіграє вдома з Хіміком. З Хіміком, який приїде до Луцька у шикарному настрої, тому що вчора команда з Южного переграла своїх датських суперників з команди Bucking Bears у Кубку Європи FIBA. При цьому далеко не всі сили витратили лідери чемпіонату України у цьому поєдинку. 24 грудня Волиньбаскет прийматиме Запоріжжя, 26-го – Кривбас. Ну, якраз багато хто з любителів баскетболу луцьких, з якими доводиться спілкуватись, саме роблять ставку на ось ці матчі. На матчі з Біпою, на матчі з Запоріжжям. Там, де Волиньбаскет, на їхню думку, має брати свої очки. Ну, тому що Хімік і Кривбас трошки на вищому рівні сьогодні проводять цей сезон. Тим часом у нас розпочалась четверта чверть. Розпочинається вона
з того, що знову під своїм щитом гублять волиняни Євгена Ткаченка. Сьогодні це найрезультативніший гравець своєї команди. Досвідчений Євген Ткаченко. Один з тих гравців, які мають дуже великий досвід гри на найвищому рівні. Ну а зараз не дали забити з близької відстані Корлякову. І ось такий тактичний фол з боку Едуарда Федчука. Знову у нас зупинка гри. І до кінця матчу такі ситуації будуть повторюватися частіше і частіше за звичним баскетбольним сценарієм. Картер чекає від нього передачу Ткаченко, але він знаходить Ходова. І фіксує порушення з боку Едуарда Федчука у цьому епізоді. Суддя. Дмитро Ходов на лінії штрафних. Наша команда зустрінеться з баскетбольним клубом «Хімік» місто Южне. Запрошуємо всіх вболівальників прийти і підтримати нашу команду на свято. Не дуже сьогодні використовують особливу ротацію тренери обох команд. Приблизно одна і та ж обійма з 6-7 гравців у нас на майданчику у Волиньбаскета і у Біпи. Тим часом одесити вже вириваються на 4 очки вперед. Звикли ми до тієї ситуації, що почергово успішно атакували обидві команди. Швидкий відрив від Картера! Слемданк! 51-57. Надто багато втрат у Волиньбаскета з початку четвертої чверті. Не можуть налаштуватись правильно поки що лучани, ну і у відповідь на це надто легко дають Полюляку пройти, одесити до свого кільця. Скоріше за все чекали передачі від 24-го номера луцької команди. Ткаченко, середній. Ну а чому ж ніхто не боровся за підбір, залишилось незрозумілим. І Ткаченко все-таки залишив м'яч, поборовся і залишив м'яч для своєї команди. Є можливість атакувати здалеку, але цим не користається у нас Найко. Тим не менше він підбирає свій же м'яч, Картер з-за дуги. Джексон виграє підбір у Євгена Ткаченка. Тимощук залишає на Федчука. Немає особливої сьогодні роботи саме по гравцям в захисті у Одеси. Ну, в принципі, казав перед грою тренер одеської команди Вадим Подзерей, що персонально особливо не вивчали вони суперників, вивчали гру саме команди і збирались нав'язати свою гру суперникам. Ну і щойно якраз свої три очки заробили баскетболісти Біпи. Тимощук залишає м'яч Полюляку. Дальній влучний. 58-60 у нас стає рахунок. Ну, Полюляк сьогодні буквально розцвів у другій половині гри. Вдається добре грати в атаці 24-му номеру. Який важкий кидок виконав Ткаченко. Два з фолом забив.
Хакім Джексон у нас залишає майданчик. Як і Іван Тимощук, в гру виходять у нас Віктор Герасимчук та Дмитро Швагринський. Досвід Ткаченка у четвертій чверті працює повністю на користь Біпи, ну але зараз якраз не вдалося йому додати ще одне очко до своїх двох зароблених у останній атаці. Полить Олексій Костюченко проти Федчука. М'яч залишається у Ленбаскета. Герасимчук виводить Полюляка на дальній кидок і 61-62. Зриває буквально емоції трибун Полюляк. Ну, коли Ленбаскета летить, це дуже важко. Це на собі вже відчув на цьому майданчику Інфіз. Знову два з фолом у Євгена Ткаченка. Захищатись проти нього стає все важче і важче гравцям Волиньбаскета. Дмитро Швагринський, номер 12, отримує третій фол. 61-64. Євген Ткаченко на лінії штрафних і знову невдало. І знову м'яч залишається у його команди. Ну, у нас зупинка в грі. 5.45 залишається до завершення, а можливо і не завершення повного цього поєдинку. Досить рівно і гідно одна одну йдуть сьогодні по рахунку команди. А ось тут якраз і не зіграла комбінація у Біпи. Намагався знайти під щитом суперника Найку свого партнера Дениса Парвадова. Але не вдалося йому це зробити. Федчук. Закручують біля щита суперника каруселі волиняни. А Полюляк поливає здалеку і робиться невдало. Тим часом Іван Тимощук у нас готується вийти на поле. І лідери Біпи у відповідь чекають свого виходу на поле, на майданчик, вибачте, Ходов та Картер. Федчук, Коровяков, чекає м'яча під кільцем Швагринський, але так і не дочекався. Парвадов тим часом порушує правила, з його боку фіксують фол судді. Полюляк залишає майданчик, виходить Іван Тимощук. А Картер з Ходовим вийшли у нас замість якраз Парвадова та Євгена Ткаченка. Швагринський, дуже складний кидок. Не фіксує тут фол. Суддя. Так, іде Дмитро якраз на лаву. Виходить Джексон. Картер відкривався, але тим не менш Найко пасом знайшов Волчанова.
А проти нього змушені схолити баскетболісти Волинь Баскета. Віктор Грасимчук, номер 21, тримає п'ятий фоул. Знову Джексон міняється зі Швагринським. Тайм-аут у нас у команди. Тайм-аут. Маленька перерва у грі між Волинь Баскетом та Біпою. За рахунку 61-64 на користь одеської Біпи. Тим часом є можливість нагадати про спонсорів. Фаворит спорт Суперліги сезону 2015-2016. Генеральний спонсор державна лотерея «Тото Фаворит Спорт». Вілсон – офіційний м'яч чемпіонату України з баскетболу цього сезону. І агропромислова компанія «Авангард» – титульний спонсор Суперліги «Фаворит Спорт». Дуже цікаво, як налаштовуватимуть свої команди тренери на останні вирішальні хвилини гри. Ще далеко нічого не вирішено у цьому матчі, незважаючи на триочкову перевагу гостей сьогоднішнього матчу з Одеси, третьої наразі команди чемпіонату, нагадаю. І зараз матиме змогу Михайло Волчанов збільшити перевагу своєї команди у рахунку. Перша спроба у нього не вдала. Як можуть, хочуть вибити з колії трибуни 37-го номера одеської команди, їм це вдається, не влучає і з другого разу з лінії штрафних Волчанов, а Полюляк відповідає на це неточною спробою здалеку. Картер знаходить Ходова і два очки. 61-66, 3:35 до завершення четвертої чверті цього поєдинку. Які ходи шукатимуть в атаці? Розладнався дальній кидок у волинян Фетчук, і у нього не вийшло забити з дальньої дистанції. Це вже дуже вагома перевага одеситів. Не знаходять передачі Волчанова. Перехоплення у Полюляка. Печук. Тимощук переводить на Герасимчука. Прохід під кільце. Пас на Швагринського. Ну що ж таке сьогодні з цими передачами? Тайм-аут бере Дмитро Чайковський. Не вдалося нормально війти у гру лучанам після останнього тайм-ауту. Тому якісь вказівки, які, можливо, допоможуть команді зіграти краще, є можливість дати Дмитру Чайковському. Так само, як і у Вадима Подзерея є можливість налаштувати правильно свою команду. Дуже мало використовують саме проходи під кільце останні хвилини лучани. Намагаються забити і заробити свої очки з-за дуги. Якраз не користаються тією
грою, яка приносила їм успіх наприкінці другої, на початку третьої чверті. Так, сідає у нас Дмитро Швагринський, виходить Євген Коров'яков у Луцька. На вирішальні хвилини, напевне, береже Ткаченка Подзирей. Так, є можливість у Волчанова залишити м'яч Ходову. Ходов середній, ні, віддає передачу. Невдало закінчується атака для Біпи. Хачук що придумує. Є Заслін від Коров'якова. Тепер вже Полюляк з м'ячем. 21-й номер фолив у цьому епізоді. Нікіта Найко. Ну, але це лише третє командне порушення правил у одеситів. Чук. Коров'яков. Є можливість закинути середні, але не робить цього Євген. І тут вже не зовсім потрібний фол від Євгена. Картер пробиватиме з лінії штрафних. Дещо розладналась гра команди з Луцька під кінець. Якраз у вирішальний момент. Багато не зовсім обдуманих рішень приймають гравці. Ну і якраз Крістофер Картер карає їх за це двома влучаннями зі штрафних. А от і відповідь від Герасимчука. Давненько він про себе не нагадував. Ось якраз можливість згадати дає вболівальникам і глядачам. 64-68. Хвилина 48 у нас залишається до закінчення гри. Є можливість того, що перейдемо ми з вами плавненько в овертайм. Цікава кінцівка гри нас очікує. Одні з останніх настанов від Дмитра Чайковського отримують лучани. Поки що не спішить роздягатися для виходу на поле там Євген Ткачук, наскільки мені видно з позиції. Сьогодні дуже хороша позиція коментаторська. Прямо серед вболівальників, людей, які люблять баскетбол, які ним захоплюються, які ним займалися, деякі тренують. І знаєте, в такій аурі баскетбольних людей можна і загубитися. Задоволенням кожного з них підключив би до коментування гри разом зі мною. Але тим не менш, головне сьогодні відбувається не на трибунах, а в межах баскетбольного майданчика обласної дитячо-юнацької спортшколи у Луцьку. Дмитро Ходов залишає м'яч на Картера. Буде йти сам? Ні. Дивиться Картер, скільки часу залишилось на атаку. Напевне, буде вже виконувати сам. Ні, залишає Ходову. Ходов за дуги. Невдало. Коров'яков на підборі. А що, це фол фіксують з боку Віктора Герасимчука. Не найкращий момент для порушення правил. В той час, коли хвилина 24 залишається, ще один тайм-аут бере Дмитро Чайковський. 64-68, нагадаю, рахунок на користь Біпи
цьому матчі. Тут якраз дуже велика перевірка на те, наскільки будуть стримувати свої нерви гравці у ці вирішальні моменти. Тому що дуже цінною буде перемога саме у такому матчі. На настільки впевнену гру проти Хіміка у наступній зустрічі, напевно, мало хто розраховує все-таки такою дещо інопланетною командою у цьому чемпіонаті виглядають южненці. Команда європейського рівня. Але все, забули про Хімік, тому що зараз на майданчику знову з'являються гравці Волиньбаскета та Одеської Біпи. Для кожної з цих команд матч дуже важливий. З точки зору турнірної стратегії. А Волиньбаскету ще й, окрім цього, треба не розчарувати вболівальників, яких сьогодні зібралось немало на трибунах. На цей раз Волчанов один з китків влучив. 5 очок переваги за трошки більше, ніж хвилину до кінця зустрічі. Печук, не дають йому нормально пройти під кільце. І блок отримує Тимощук від Волчанова. Печук залишає м'яч на Коров'якова, буде йти він під кільце. Невдала спроба. Є претензії з боку гравців і тренерів Волиньбаскета щодо того, що фолили на Євгенові Коров'якову. Але, тим не менш, Феміда сьогодні, не сьогодні, а в окремо взятому останньому епізоді, прийняла інше рішення. Знову ж, на лінії штрафних Картер, ну, не дуже добре для Волиньбаскета. Це, але тим не менш, один з двох він не влучає. Що, буде у нас Федчук поливати з-за дуги, невдало! Ну, так, нарешті фіксується фол на Дмитрові Швагринському. Сподіваються вболівальники, що зараз в нього підуть штрафні китки, тому що найбільш вирішальний момент сьогоднішнього матчу, напевно, саме зараз. За 43 секунди до кінця зустрічі треба відіграти 6 очок. Шваринський першу спробу влучає. І другу також влучає Дмитро. І тепер вже тайм-аут бере Вадим Пудзерей. Ох, яка напружена кінцівка зустрічі. Незважаючи на те, що ніби впевнена перевага, в баскетболі буває все. Бувають неймовірні камбеки на останніх секундах гри. Як і у багатьох інших видах спорту, але в баскетболі це особливо працює. Так, от сісти би і почути, що зараз, які настанови кажуть тренери своїм гравцям. Ще і гравці, і тренери, звичайно, вважають себе ще більш відповідальними за результат у будь-якій грі. І від їхніх тактичних задумок багато що залежить. А не лише від індивідуального виконання гравців. Так. Ну що ж, у нас
відкидування для Одеси. Картер. Агресивний захист з боку Лучан. Можна вивести на кидок Ходова. Найко знову Ходов. Так, ледь зараз не перехопили м'яч Лучане. Дмитро Ходов реалізовує дальню спробу. 73-66. Коров'яков з-під щита. 68-73. 18 секунд залишається. Фолять на Нікіті Найку. Робиться Дмитро Швагринський. Небагато шансів залишається врятувати цей матч у Лучан. Заміна в команді Луцька. Тим не менш, сьогодні вони, що називається, показали характер, показали зуби, показали готовність боротися з серйозним суперником. Нікіта Найко першу спробу не влучає. А друга влучна спроба. Звичайно, що зараз візьме тайм-аут Дмитро Чайковський. 68-74, 17 секунд до завершення гри. Так, все ще можливо у нас. Кому дістануться вирішальні спроби у цьому матчі з Луцька? Ми бачили, що перед тайм-аутом на майданчик вийшов Олег Родаков. Вболівальники вже залишили майданчик. Залишили не майданчик, а залишили трибуни. Зібралися всі от з іншого ракурсу дивитися. Тим не менш, все ж таки вірять в команду до останнього. Полюляк. Ірина Федчука. Кого виведуть зараз на дальню спробу? Рудаков не влучає. Євген Коров'яков чи додасть ще останнє? Ні. Ну що ж, друзі, закінчується у нас сьогоднішній поєдинок. Волиньбаскет все-таки поступається дома одеський БІП із рахунком 68-74. Тим не менш, незважаючи на це, команди залишаються на своїх сходинках у турнірній таблиці. Тим не менш, незважаючи на поразку, Волиньбаскет сьогодні показав достойну гру. До останнього боровся за позитивний результат. Боріться за позитивні результати у своєму житті і ви. Нехай усі м'ячі ваших починань попадають в кошики вашої мети. Як то кажуть, болієш за своїх, запасайся валідолом і надалі ти живи баскетболом. Для вас цей матч коментував Дмитро Кузнєцов. Почуємось і побачимось всього за два дні у матчі Волиньбаскета з Южненським Хіміком. На все добре.
Що, нормально там все звуком? Все чітко, нормально. А це, я дивився, ви постійно транслюєте на адрес, так? Да? Ну, оце там посилимо. Ви записуєте, а потім викладаєте, так? Да? Там своя хитромудра схема. Вони не можуть дати якось, типа, трансляцію на YouTube, але можуть включити цього.